Україна не бомбила Донбас 8 років. Зеленський був готовий домовлятися, а у перший день повномасштабного вторгнення Росія втратила тисячі боєздатних солдатів. Ватажок терористичної організації ПВК «Вагнер» виступив з відвертим зверненням. У ньому він зізнався, що українські війська не бомбили мирних мешканців на Сході, а лише знищували окупантів. Ми били по ним, вони били по нам. Це відбувалося всі ці довгі 8 років, з 14 по 22. На цьому зізнання окупанта не закінчилося. Він заявив, що ні Україна, ні НАТО не планували нападати на Росію. Твердження російського керівництва – брехня, і розповів, для чого насправді була війна проти України. Війна була потрібна не для того, щоб повернути в наше лоно російських громадян, і не для того, щоб демілітаризувати і денацифіцировать Україну. Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру, чтобы один человек, психически больной, когда ляжет в гроб, чтобы на подушке принесли эту звезду. Крім того, війна потрібна була олігархічному клану, який керує Росією. Ба більше, російське керівництво хотіло призначити Медведчука президентом України. Також ватажок терористів розтоптав розпропаганду, яка заявила про знищення 60 леопардів. Насправді, за його словами, знищили два такі танки і кілька Бредлі. Коли ти уничтожаєш леопард, ти піднімаєш птичку і знімаєш її. Він стоїть на місці згоревши. Відеоролики, які широко розійшлись в СМІ, це єдиний випадок, коли українці напоролись на нашу авіацію. На завершення Пригожин заявив, що станом на сьогодні російська армія відступає на Запорізькому та Херсонському напрямках. ЗСУ протискають російську армію, а окупанти вмиваються кров'ю.